Які штами вірусів грипу циркулюватимуть цієї зими в Україні? Що із вакцинами на ковід? Про все це просто зараз поговоримо із Оксаною Кошалко, завідувачкою відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я. Пані Оксано, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пані Оксано, ну от, власне, сезон хвороб в самому розпалі. Я на собі це вже відчув минулого тижня. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з захворюваностями на сезонні хвороби в цьому році? Які хвороби домінують? Ну, станом на сьогодні у нас, якщо говорити про респіраторні захворювання, дійсно у нас переважає SARS-CoV-2. Але не ковідом єдиним, у нас визначаються також позитивні знахідки на інші респіраторні віруси. Якщо порівнювати, наприклад, з аналогічним періодом минулого року, то минулого року у нас вже у цей час були досить значні знахідки вірусів грипу. Тобто це в нас були позитивні на віруси H3 і нетипований грип А. Цього року ми маємо лише буквально перші позитивні, були декілька тижнів тому в Івано-Франківській області. Після цього позитивних знахідок на грип у нас не було зареєстровано, отже переважає в циркуляції однозначно SARS-CoV-2. Але, на щастя, він не викликає такого важкого перебігу. Дійсно, як говорили тільки що в сюжеті колеги з Чернівців, що все-таки госпіталізації не так багато і здебільшого госпіталізуються невакциновані люди. І тут я би хотіла з приводу вакцинації сказати, що в нас, якщо чесно, катастрофічна ситуація з зниженням звернення за щепленням проти COVID-19. Мені здається, що люди трішки, зраховуючи, що в нас немає ось таких великих обмежень карантинних в країні, трішки забули за ковід. Він з нами є, він нікуди не дівся і він буде з нами ще дуже багато років. Тому потрібно людям з групи ризику, особливо тим, хто не має жодного щеплення, в першу чергу зараз звернутися за щепленнями або до сімейного лікаря, або до пункту вакцинації. Тому що щеплення, воно не попереджає виникнення самої хвороби, але воно точно попереджає важкість перебігу, ймовірність отримати важку форму і госпіталізацію до закладу охорони здоров'я. А от щодо щеплення проти грипу, чи є зараз резон вакцинуватися? Однозначно є. Вакцинуватися ніколи не пізно. Як на початку сезону, так всередині, навіть в кінці. У нас були летальні випадки від грипу декілька років тому, зареєстровані навіть в травні місяці, коли вже було досить тепло на дворі. Вакцинація проти грипу зараз триває. Вона в нас не включена в календар щеплень. Вона є, тобто, рекомендованою. Але її можна придбати в аптечній мережі і звернутися до свого сімейного лікаря за вакцинацією. Тобто в нас уже станом на сьогодні, за офіційними даними від закладів охорони здоров'я, було вакциновано близько 100 тисяч осіб від грипу. Більшості випадків це є працівники закладів охорони здоров'я, тобто про них потурбувалося їхнє керівництво і потурбувалися органи місцевої влади. І, відповідно, їх вакцинували, тому що вони в першу чергу відносяться до групи ризику. Але, крім медичних працівників, у нас ще є дітки віком до 6 років, особи старшого віку, особи, які мають хронічні захворювання, вагітні жінки. Тобто це є ті категорії, яким щеплення проти грипу показане абсолютно, тому що саме вони мають ризик отримати важкий перебіг. А якщо порівнювати з минулим роком, свідомість українців зростає чи навпаки? Щеплюються більше чи менше? Якщо порівнювати вакцинацію проти COVID-19, то щеплюється набагато менше. Тому що, мабуть, дійсно фокус трішки змістився уваги на війну і все, що з нею пов'язано. Але, тим не менш, як уже правильно говорили, у нас в Україні вірус SARS-CoV-2 має 14 варіацій, скажімо так. Вони всі можуть викликати захворювання. І вірус, він сам по собі змінюється, тобто це його природа. І для того, щоб мати імунітет від ковіду, потрібно вакцинуватися. Вакцини є в нас наявності, є в абсолютно достатній кількості. Зверніться до пункту щеплення і отримаєте захист, тому що ви цим захищаєте не тільки себе, а ви ще захищаєте тих, хто біля вас знаходиться, тому що ви можете поширювати вірус і далі. В Китаї знайшли, точніше виявили новий штам коронавірусу. Чи варто нам його боятися?
Ну, знаєте, як я вже говорила, віруси змінюються постійно. Це їхня природа, і вони так адаптуються до навколишнього середовища. Тому що сьогодні це Китай, завтра це може бути інша країна, від цього абсолютно ніхто не застрахований. Тобто, доки немає доказів, реальних доказів, досліджень про те, що цей вірус поширюється швидше, викликає більш важкий перебіг, що на нього не діє вакцина, я би наперед не хвилювалася, а дочекалася офіційних вказівок і офіційних рекомендацій, які є науково обґрунтованими, а не просто повідомлення ось такі, що в Китаї нові випадки, давайте всі ховатися. Я думаю, нам потрібно в першу чергу розібратися з тим ковідом, який є станом на сьогодні в Україні, проти якого в Україні наявна вакцина і за яким можна звернутися за щепленням і його отримати. Пані Оксана, як я вже повідомляв раніше, в Житомирській, Тернопільській та Чернівецькій областях вже перевищений під поріг. Як ви вважаєте, наскільки в цих областях складна ситуація і хто ще може найближчим часом доєднатися до цього списку? Я б хотіла тут дещо уточнити. Ті регіони, які ви зараз зазначили, вони були перевищені на 47-му тижні. У нас вже є статистика за 48-й тиждень, тобто за минулий. І станом на сьогодні, тобто за 48-й календарний тиждень, у нас перевищення високого рівня зареєстровано тільки в Чернівецькій області. Не середній рівень у нас – це є Рівненська область та Житомирська область. А щодо Тернопільської області, то тут ситуація дещо змінилася, і у них вже пішла захворюваність трішки на спад. Тобто захворюваність у нас – це динамічний процес, вона постійно змінюється. І перевищення епідпорогу як такого стану на сьогодні боятися абсолютно не варто, тому що в нас, крім епідемічного порогу, є ще три рівні інтенсивності. І більшість України знаходиться в низькому рівні, я вам більше скажу, на 10 регіонів знаходяться на низькому рівні інтенсивності епідемічного процесу, що є абсолютно типово для даної пори року. В тому числі знаходиться Тернопільська область. Тобто регіони, які перетнули середній рівень, яким вже потрібно більш уважніше ставитися до динаміки їхньої епідситуації, до того, чи є важкі випадки, чи збільшуються, чи є летальні випадки, тобто це є додаткові фактори аналізу ситуації, це є станом на сьогодні Житомирська та Рівненський регіони. Тобто, пані Оксано, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру і розповіли про ситуацію з захворюваності в Україні. Дякую вам дуже, гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це була Оксана Кошалко, завідувачка відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я.